тещу. Така функція, як легалізація громадських формувань, реєстрація засобів масової інформації, державна реєстрація нормативно-правових актів, відповідні функції будуть виконувати головні територіальні управління юстиції. Також я вже сказала, що функції, які виконували також районні управління юстиції, це реєстрація нерухомого майна та реєстрація бізнесу, вона переходить до нотаріусів, переходить до органів місцевого самоврядування і переходить до суб'єктів акредитованих. І також створюється у нас бюро правової допомоги. В рамках цієї реформи взагалі в Україні, як вже вказувалось, планується скорочення майже більше 4 тисяч посад державних службовців. По Миколаївській області відповідне скорочення до приблизно 220 посад державних службовців буде скорочено. Що стосується бюро. У нас на сьогоднішній момент це також не дуже нове явище. Відповідно до закону України про надання безоплатної правової допомоги, ще з 1 січня 2013 року у нас запрацював центр надання правової допомоги, керівник якого також сьогодні присутній у нас на прес-конференції, це Чистий Валентин Олександрович. Це було бюро, яке надавало допомогу, надавало адвокатам певної категорії з кримінальних справ. Другим етапом це було створення в минулому році, з 1 червня 2015 року, в Миколаївській області у нас запрацювало, а взагалі по Україні запрацювало взагалі 100 центрів таких, а у нас в Миколаїві це перший, другий центр, і є такий центр в місті Вознесенську. Вони вже надавали допомоги по справам цивільним і по справам адміністративним. Ну, певним категоріям громадян, які відповідно до закону мали право на отримання такої правової допомоги. Що відбувається сьогодні? Сьогодні там, де у нас не було в районах таких бюро, у нас в кожному районі, а їх 18, крім їх там щось десь створено, там, де створено, ці функції будуть виконувати створені відповідні центри. А в кожному районі у нас створюється 18 бюро з правової допомоги, які будуть надавати конкретну юридичну допомогу нашим громадянам. Про відповідні повноваження цих бюро, про їх функції ми надамо слово Валентину Олександровичу, він нам про це розповість. Там буде працювати 2-3 працівника, вони будуть забезпечені робочими місцями. Там буде додатково встановлено, окрім свободних, 3 комп'ютери, до яких будуть підключені всі онлайн-програми відповідні, там, де громадянин може самостійно прийти та отримати онлайн-послугу, яку надає Мін'юст. Чи самостійно, якщо він вміє це робити, чи це за допомогою наших спеціалістів, які там будуть знаходитися. Тобто це більш дієва і ефективна допомога громадянам. Тобто первинна правова допомога буде додаватися кожному. Також там будуть прийматися документи від відповідних категорій населення, які мають право на надання адвоката безоплатного. Ну і таке інше. Ще хочу зазначити те, що додаткових державних коштів на створення бюро не передбачається. Відповідні бюро будуть створені на базі, матеріальній базі районних управлінь юстиції, які ми сьогодні ліквідуємо. Процедура ліквідації вже розпочата і вона триває і майже... Я так планую, найближчим часом вона вже буде завершена. Що стосується, ну, задавали питання, чи мають це бути наші працівники, чи це буде відкритий конкурс. Наші працівники, які працювали в районних управліннях юстиції, вони також мають право приймати участь в цих конкурсах. А там вже як вирішить конкурсна комісія.